переключить вот. Я выключил. Так включи чуть-чуть, что же я слышу. Не тверді міцні, незламні мокрані. Ти є брат, на брата йди у біч. Слава для нас закон, найвищий до наказ. А є, як його знайти? Прокинься, моя Україно. Дає сили не здаватися, продовжувати боротьбу за Україну, попри сльози, біль, зневіру і в багато чому зраду. Ми з вами тут вшановуємо загибель наших українських героїв, сучасних героїв російсько-української війни. Знаєте, цю акцію я хотіла назвати «Згадати все», провести під цим гаслом. Скільки би я не згадувала це страшні, болючі сторінки, і всього неможливо згадати. Пройшло 6 років. Все почалося задовго до 2014 року, коли в такому, як наше місто Кривому Розі, повзла, запускали російську змію, крис. Я не знаю, як назвати, але це було планово. Було планове знищення України як такої самостійної держави. Нещодавно в мене в гості приїжджала моя одногрупниця і казала, я не попала на антимайдан свій час, через те, що була вагітна, і тому мене не змогли відправити. Коли був Майдан в Києві, в Кривому Розі, готувався антимайдан. Готували людей на антимайдан.
насильно втокмачували людям голову російську пропаганду і зараз продовжують це робити. На цьому прапорі ви на початку можете побачити фото з проросійським мітингом біля виконкому, коли деякі хотіли встановити прапор на виконком російський. Тодішня влада дуже сприяла цьому. Ви можете побачити на другій фотографії написано «Вілку», не пам'ятаю, «спонсорує сепаратизм». Так, дякую. Це все було передумовами. Тоді ж хлопці наші вистояли, об'єднались і не дали ворогу повноцінно зайти в наше місто. Потім ми отримали страшну війську зі Сходу. Загинув Антон Ігнатченко. Коли АТО нам не здавалося ще таким страшним. І тут величезна втрата нашого сина. Так поступово в наш дім приходила війна. Разючою, болючою сторінкою в серце кожного впало збиття Іл-76. Дуже багатьох. Знаю, що це не тільки моя втрата і втрата різних, рідних. Я знаю дуже багатьох людей, коли саме в цей день він став переломним. Тоді люди зрозуміли, прийшла війна. Прийшла війна до них, додому. І треба брати зброю в руки. Тоді, в 2014 році, коли ми 40 днів чекали наших хлопців, не 40, до 40 днів, зібрались тут люди на Майдані. Я би хотіла, щоб потім підійшли і просто подивилися ці фотографії, ви можете бачити себе. Для мене це був шок, це було щось неймовірне і величезна підтримка бачити всіх вас. Мені здається, не було такої єдності, як у 2014 році. Я би дуже хотіла повернутися до неї. Сьогоднішня сторінка в Фейсбуці, вона, ну я не знаю, кожен наступний пост, який я бачила, він був присвячений Іл-76. Я дуже рада, що ця дата, вона не забувається. Вона з кожним роком, вона все більше і більше на себе нагадує. І наша ненависть, злість до ворогів, вона тільки зростає. Потім були наступні роки вимоги суду, судового розслідування, коли ми зрозуміли, що час іде, а винних ніхто не збирається притягувати до відповідальності. Тоді я зрозуміла, що нам нічого не залишається, як батькам приїхати на Майдан, простелити 49 покривал червоних і цим самим символізувати загибель наших рідних. Суспільство сколихнуло і влада на це відреагувала. Після цього почався судовий процес. Після того його постійно затягували. Ми все боролись. На вшанування люди збирались. Я вдячна кожному, хто підтримував і докладав зусилля. Далі можна побачити фотографії російського посольства, коли 14 числа люди зібрались під посольством, перевертали машини, палили шини і, мабуть, якби тоді не стримували, могли б і спалити посольство, і це було б дуже добре. Я думаю, що ми часто страждаємо від того, що нас заспокоюють, притишують і присипають.
Якби ми з тою силою, яка була в 2014 році, рванули на ворога, пішли в бій, а не постійно, як нам почекайте, не ступайте, не стріляйте, не давайте, не можна, ще трошки, потерпіть, скоро завершиться. З цим скоро завершиться. У нас декілька тисяч військових загиблих. І сьогодні загинули. І сьогодні наш воїн злетів у небо. Сьогодні також вшановуємо пам'ять загиблого героя на сході України. Далі, рідні, спіткало ще одне випробування. На рідних почалася дуже сильна атака з боку влади та сторони обвинуваченого. Полився бруд, звинувачення льотчиків в тому, що вони були самі винні, що вони неправильно скерували літак. Нам казали, що ми посварені, десантники, льотчики, це зовсім не так. Пам'ятаю, 40, ну, як наших хлопців ховали, я, вибачте, буду перескакувати, не можу. Нам труни привезли. Вони були дерев'яні, а в декого ще й черв'яками пробиті дирі. Гнилі. Україна вшановує героїв. У гнилих трунах, накритими найдешевшою тканиною червоного кольору. І нам не дали можливості їх покласти в достойні труни. Нам просто не дали часу на це, не дали можливості. Все, що робилось на благо, на результат нашої справи, з покарання, воно завдячуючи багатьом небайдужим людям. Величезною підтримкою для мене були люди, які, працюючи в Генеральному штабі, розказували мені обстановку, допомагали, казали, як прослуховують, і як на вас будуть тиснути, і хлопці 25-ки. Я хотіла з кожним познайомитися, знати достеменно, як, що, коли і де було. Хто натискав на курок, як тіла збирали. Я вам зараз трошки пройду про хронології. Якщо можна, я надіюсь, що я вас не втомлю. Не буває війни без втрат, але це не означає, що це можна виправдати нехтування загрозами, які були відомими та очевидними. Це була найбільша одночасна втрата Збройних сил України не тільки за весь час АТО, а за всю історію ЗСУ з моменту створення. Подія в Луганську сталася через нехтування очевидних загроз та наказів на межі здорового глузду. У районі аеропорту раніше були помічені вогневі точки противника. Фактично об'єкт, що контролюється українськими силовиками, перебував в осаді. Луганський аеропорт на той час був весь окружений бойовиками. Наші військові могли захистити зовсім маленьку частину, яка не могла завдати запис захисту літаку, і наше військове керівництво про це чудово знало. Хлопцям в аеропорту допомога потрібна була. Їм потрібна була вода, їжа, озброєння, але треба було перекидання сил робити більш розумним способом. І військові льотчики говорять про те, що таких варіантів було безліч, щоб убезпечити літак, але жодного з них не було вчинено. Дружина нашого пілота загиблого Олександра Білого, він їй говорив, нас відправляють на авось. Але він каже, але це колись може аукнутись. Так і не сталося. Попри те, що вони були висококласними льотчиками.
Виходячи з цього, можна зробити лише один висновок. Пілоти та десантники фактично отримали наказ здійснити акт самогубства. Долетіли у пастку. Самопроголошений лідер бойовиків так званої Луганської Народної Республіки Валерій Болотов визнав, що літак з 49 солдатами на борту в Луганську збили його поплічники. Ще 13 червня було відомо про те, що літаки будуть збивати. Генералу Назарову було на стіл покладено попередження, що висунулись дві групи озброєні ПЗРК. І вони попередили, що будуть збивати літаки. Таких повідомлень надходило декілька, але наше військове керівництво проігнорувало це. 17 грудня 2015 року в Павлоградському міському районному суді Дніпропетровської області розпочався судовий процес по справі у загибелі 49 українських військовослужбовців. Згідно з висновками комісійної комплексної військово-тактичної криміналістичної експертизи, вжити заходів щодо подолання повітряної оборони терористів і гарантувати безпеку перельоту Іл-76, уконтрольований бойовиками Луганськ 14 червня 2014 року, зобов'язаний був безпосередньо начальник штабу АТО, тобто генерал Назаров. В 2016 році прокуратура Дніпропетровської області спільно з ОСБУ в області заочно повідомила підозру у вчиненні терористичного акту у справі збитого літака Іл-76 ватажкові терористичної організації ЛНР Ігорю Плотницькому і двом командирам терористичних батальйонів Андрію Патрушеву та Олександру Гурєєву. У 2017 році СБУ опублікувала аудіозапис розмов російських бойовиків, які причетні до катастрофи Іл-76. Іл-76 ми збили. Українською написано, не можу перекласти вже. Його треба повантажити і здати в металобрухт. Твої 20%. Терористи, попри те, що збили літак, це мародери. Вони пішли здавати на металобрухт літак. Смерть ворогам! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! В 2017 році Павлоградський суд визнав генерал-майора Віктора Назарова винним у загибелі українських військових у збитому збройними терористами літаку Іл-76 і засудили до 7 років позбавлення волі генерал-майора Віктора Назарова. Хочу висловити подяку судді Павлоградського міськрайонного суду Наталії Самоткан, яка попри тиск все ж доказала вину майора, генерала-майора Назарова у суді, визнала його винним. Це давалось їй важко. Тому що дружина Назарова, вона також працює в слідчій, не пам'ятаю, в судовій системі, яка має на неї вплив. Сьогодні Наталя Самоткан, як і в минулому році, передала 49 троянд в пам'ять про наших загиблих героїв. Попросила передати. Ну що, торкає. Знаєте, попри те, що ми постійно незадоволені судами, міліцією, ще такими органами, нам не слід забувати, що принципові люди там є, вони працюють, честь і шана їм. Будемо сподіватися, що апеляція також буде справедливою. Потім військове керівництво випустило замовний фільм, який називався «Борт 76-777. Хто відповість за теракт?».
Інформацію про катастрофу цьому фільму було подано необ'єктивно. Генерал-майор Віктор Назаров виправдовується, а винними роблять екіпаж літака. 17-го року апеляційний суд почав розглядати скаргу генерала Назарова. Він подав апеляцію. Триває вона вже 2 роки. 17-го року військові експерти Лук'янчук та Пахольченко, які підписали висновок про причини загибелі Іл-76, були звільнені із ЗСУ шляхом корочення. Тобто ті люди, які в суді дали правдиву інформацію щодо дій Назарова і того, як він мав вчинити, їх звільнили. Це були першокласні льотчики. Ось одна фотографія цього льотчика Пахольченка, військового експерта. Отак ми втрачаємо найкращих. Найкращих співробітників, які стоять на захисті України в таких службах. 17-го року суд встановив юридичний факт загибелі воїна Іллі Гайдука внаслідок збройної агресії РФ проти України. Ми подавали в суд, подається індивідуально, не від всіх 49, щоб визнати, що загибель Іллі була саме від рук російських окупантів. Суд визнав. Потім такий самий позов подала дружина пілота літака Олександра Білого в Мелітополі. І їхній суд відмовив, не задовольнив цей позов. Через суспільство, яке піднялося, інформаційний сплеск, потім суддя визнала, якими маленькими кроками і яким же потом і кров'ю нам дається Україна, правда, встановлення правди. Просто факт того, що нас напала Росія, ми до сих пір його встановлюємо в судах. І нам до сих пір відмовляють. 18-й рік. У справі генерала Назарова про збитий Іл-76 призначили нову експертизу. 18-й рік. У судовому процесі про справу збитого Іл-76 оголошено обвинувальний вирок терористам Плотницькому, Патрушеву і Гурєєву. Ця справа повинна була почати розглядатися ще рік тому в Бабушкінському районному суді міста Дніпропетровська, але судді брали самовідвід. Судді Бабушкінського районного суду, так він, здається, називається, брали самовідводи, тому що вони не хотіли визнавати російських терористів терористами. СБУ має неспростовні докази, що літак збили вагнерівці за рішенням з Кремля. Слідчі СБУ встановили, що злочинний наказ віддав безпосередньо командувач 58-ї армії ЗСРФ генерал-майор Євгеній Нікіфоров, командирований на Донбас для здійснення воєнного вторгнення та окупації частини території суверенної країни. Виконавцями вбивства українських воїнів були Дмитро Уткін, Андрій Гуральов та Андрій Лебедів. Після того, як вони повернулись в Росію, вони були відзначені Путіним офіційними державними нагородами, орденами мужності. Тут немає тих, кому не доходить, що у нас війна. Може почують там, через переході, через дорогу. Заходи, 19-й рік. Заходи з подолання протиповітряної оборони противника не проводилися. Про це заявив директор КНІЦЕ Рувин про катастрофу Іл-76 під Луганськом.
Наступний етап, який ми маємо витримати, це 16 червня, де має бути оголошено вирок генерал-майору Віктору Назарову. Ще в 2014 році ми на Майдані просили Порошенка відсторонити Назарова від керівництва армії, тому що своєю діяльністю він показав, що він не здатен на це. Хоча би відсторонити. Цього не було зроблено. Його нагородили орденом 3-го ступеню Богдана Хмельницького, точно такого, як були нагороджені наші посмертно. Президент, мабуть, вважав цю операцію успішною. Наразі Назаров звільнився сам, а після 14-го він проводив ще планування Іловайська. Я дуже надіюся, що справа Іловайська буде доведена, розслідувана, і в ній також будуть покарані винні. Так само родичі подавали в суд на Муженка. Далі справа не йде. Адвокат родичів загиблих вважає так. Треба, щоб почалося слідство, і тоді буде з'ясовано, чи була його вина. Чекаємо вироку. Нам легше від цього не стане. Нам особисто, рідним загиблих. Десь припиняться наші знущання над нами в якійсь мірі. Але хлопців не повернути, і 6 років вони ніби вчора. А те, що гинуть зараз, так це кожен день втрата, це дуже важко. Хочу вам всім подякувати за підтримку. А зараз оголосити хвилину мовчання за загиблими героями України в небі над Луганськом, в Донецьку, над усіма хлопцями, дівчатами, над усіма захисниками, які боронили Україну і вибили за неї життя. Запрошую до мікрофону отця Романа і Артемія. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Зараз ми відслужимо коротку панахиду за загиблими воїнами нашими, котрі загинули в небі, а також і в цей час склали своє життя за захист нашої України. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Тобі, Сину, Святому Духові. Нині повсякчас і на віки вічні, амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, чисти ріки наш, владико прости беззаконня наш, святий зрянці сур немоч наш, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Тобі, Сину, Святому Духові. І нині повсякчас і на віки вічні, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сили, і слави, Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. З духами спочилих праведників, душі усопших воїн Твої спаси упокой, і прийди до блаженного життя, у Тебе чоловікою вче. Оселях Твоєго, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокої душі воїн Твої, потидень чоловікою вас. Слава Твої, Сину Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до аду, і розбив кайдан заковані, самі душі воїнів Твоїх упокой. І нині повсякчас і на віки віків, амінь, єдина чиста непорочна, як Його, що Бога сині породила, молися за спасіння душі наших. Помили нас, Боже, з великою милостю, молимося тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій наших воїнів, що загинув в небі річні сутворимо, за наших воїнів, що загинув на сході небесній сотні, і за відпущення всіх провини винної і невинної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господь Бог, усе в душі їх, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення ріки у Христа, безсмертно Царя нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже, до Христа, ти смерть подала, дьявол знищив тебе, син подав. Сам Господь, поки душі наших воїнів, що загинули в небі, а річницю творимо. Воїнів, що загинули на сході, на небесні сотні, о місті, тими міські трудні, ці спокійці, кінці глави, і спечатні скані, всякі прорішення, чинними словами, чи тим чудом. Як горі чоловіком не Бог, прості бо немає людини, що жила б, і не зрішила ти, один без яка правда, твоя правда, і що згоду істина. Мотив воскресінь життя, покоїв спочилих наших воїнів, що загинув у небі, а також наших воїнів, що загинув на сході небесній сотні. Христе Боже наш, слово славим безпочатком Твого Отцем Пресвятим, і Богим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість, чесніше зробив, і не дрівняно славніше зробив, щоб і дотиня Бога Слово вродила, то, що Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, наді наша слава Тобі, слава Твоєму Сину Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, благослови Христу, що воскрес із мертвих, істини Бог наш, що живе мертвим, водимо з вами, і щастима, душі спочилих наших воїнів, що загинули в небі, річницю творимо, всіх воїнів, що загинули на сході, і сьогодні згадують пам'ять небесної сотні в оселях пранків, усель на воні Авраам покоїв, до правил не прийняв нас помилуй, бо він благий і чоловіку любить. Амінь. Блаженням успенні, вічний покій подай, Господи, спочилим нашим воїнам, що загинув в небі, а також всім воїнам, що відзарсли життя за ми, Господи, підніжав небесні сотні, і за Твоїм вічною пам'ять, вічною пам'ять, вічною.
братья і сестри у Христі, ми бачимо, що кожного місяця гинуть наші воїни. Але ми, коли звертаємо на це увагу, бачимо, що не завжди несуть відповідальність на тим, що відбувається. Для нас, українців, кожного століття було виборювання нашої України. І в кожному столітті наші українці клали своє життя за нашу Україну. Так і тепер ми, боротьба йде як на сході, так і всередині країни. Але пам'ятаємо, що для нас бути вірним Богові Україні, не забувати за наших померлих, згадувати молитвах, щоб Господь Бог їх упокоїв, де всі святі праведні спочивають. Слава Україні! Героям слава! А зараз до слова запрошується дух Юнга з почесної місії від... Ну, він сам скаже щось. Слава Україні, шановне панство! Хочу подякувати волонтерам, які постійно нам допомагали. Хотілося подякувати всім волонтерам і дякую всім волонтерам. Але так сталося, ну, не всіх можу віддячити, але є дві людини, які хочу подякувати особисто від себе, від своїх побратимів і від 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Ми на доручення від командира батальйону Бабаніна Володимира, подполковник, прошу підійти до мене Білогірську Юліану Анатоліївну. Юлечка, дякую тобі за все, за твою допомогу, за ті сітки від себе і від себе, від всього батальйону. Дякую. Ще хочу попросити одну людину, Вишняков Михаїл Агафонович. Будь ласка. Мішане, ти як та конячка, завжди в ділі, в бігах, в їзді, завжди приводив вчасно і все, що нам потрібно. Дякую тобі, друже, побратиме, за твою працю і днями, і ночами. Помагаю. І ще хочу подякувати, ну, всіх волонтерів, мізанів, 39-ту сотню, всім, всім велика шана і дякую вам. Слава Україні, панове! А зараз до слова запрошується командир 14-ї резервної сотні, дух правий сектор, друг дядько. Слава Україні! Шановна громада, в цей день хочу звернутися до вас, як до небайдужих людей, ті, які вже п'ятий рік живуть війною, розуміють, що вона відбувається, і допомагають всіми силами. Хтось особисто був на війні, хтось постійно п'ятий, шостий рік допомагає волонтерською допомогою, психологічною допомогою, ну і, власне, взагалі співчуває і не залишається байдужим в цей складний для нашої батьківщини час. Маю сказати таку річ, що 14 червня 2014 року наш, по суті, тоді ще добровольчого корпусу не було створено, трошки пізніше була дата заснування корпусу, наш правий сектор Кривий Ріг проходив вишкіл на черговий вишкіл на Карачунах,
І ми в цей день почули від одного з побратимів, йому він особисто був з Ілією знайомий, вони працювали до війни разом, почув про загибель Іл-76-го. Це була перша величезна втрата і перший шок, після якої зрозуміло, що ми не залишимо далі, не можемо залишатися далі поза війною, поза протистоянням з ворогом, окупантом. Ще до цього дня, точніше, дуже близька дата до цього дня, за два роки добровольчий український корпус повніс максимальні втрати одночасні на Донеччині, взагалі на війні. 4 одночасно було вбито наших побратима на шахті Бутівка, і 11 були поранені, були важкі, слава Богу, витягнули. Відтоді, від 14 червня 2014 року, від 11 червня 2016 року, коли на Бутівці відбувся цей бій, ми собі зрозуміли і до сьогоднішнього дня тягнемо цю думку, що ми маємо борг. Борг перед окупантом. За кожну краплю крові, яка пролилася хлопцями з ЗСУ, хлопцями-добровольцями, цивільним населенням, яке попало в окупацію, ми маємо віддячити. До цього, поки не закінчиться війна, і вони мають давати нам наш борг своєю кров'ю. І зараз тут, на сьогоднішній день, я ще раз хочу констатувати той факт, що ми не складаємо зброю, поки Донбас і Луганщина, так само, як і Крим, не повернуться до складу України. Слава загиблим, вічна слава загиблим і шана живим воїнам війни. Слава Україні! Дякую за увагу! Знаєте, є така приказка, можеш не писати, не пиши. Я не писав близько 10 років, а настав момент, коли просто вже не зміг мовчати. І це якраз на оцю подію. Сонця спалах яскравий і спокій. Вогнем все світом раз заглушив. І почувся в цій тиші глибокий шурхіт крил дивовижних птахів. Чорносині лунок безодні у смертнім мороці, світлі такі. Так, ми лебеді, птаство Господнє, вас піднімем на крила легкі. Понад Сумом пригноблені хмари, аж до сонця вас винесем всіх. Там досилі вже темні чари, чорносерди губителів злих. Срібний човен і злоте весельце розтрощила проклята змія. Тільки полум'я щирого серця вам сира не задушить земля. Зміям корчі, літаючим небо, Божий спадок у кожного свій. Летимо, зволікати не треба, вам за обрієм сад золотий, де під явором вічно зеленим предки славні зібрались в цей час частуватись наплодом священним. І на зустріч вам вислали нас. Слава Україні! Знаєте, є заходи протести, є заходи вшанування, є історичні заходи, а є ті, які занадто близькі до серця. Іл-76 був повен людей, які хотіли захищати Україну. Іл-76 був повен людей, молодих, майбутніх татусів, чиїхось дітей, чиїхось чоловіків, онуків. 6 років. За 6 років кожен із нас навчився жити із війною в серці, із ненавистю до ворога, але продовжувати ходити на роботу, продовжувати виховувати дітей, продовжувати жити. Хлопці, які
на борді, на стіні, дали нам таку можливість, то ми маємо виправдати цю можливість. Сьогодні, слава Богу, не у воєнному Кривому Розі. Ми маємо можливість працювати, виховувати, розвиватися. То давайте десь війною, десь словом, десь вихованням дітей ми продовжуємо будувати місто, українське місто, яке в 16-му році, в квітні, 15-му, перепрошую, дало відпір, яке виховало таких синів, як Ілля Гайдук. Наше місто українське, незважаючи ні на Вілфелів, ні на всіх інших, які породило. Але подивіться, скільки нас тут. 6 років. А ми тут. І ми завжди будемо тут. І якщо треба, ми візьмемо зброю. Жінки візьмуть теж зброю. І діти будуть робити все, щоб захистити Україну. До останньої краплі крові. Борг повернемо. Україну захистимо. Кривий Ріг не зрадимо. Слава Україні! Шановне товариство, думаючи про ці всі події, я згадав, як ми в останній раз святкували день народження Іллі Гайдуку у нашого покійного Ігоря Костенка в автосервісі. І коли він казав, що хлопці, війна тільки почалася, а в нас роботи дуже багато, вам не треба розроблятися. І треба працювати з молоддю, це наше майбутнє, яке треба виховувати в українському духі, в духі українського козацтва. Яке козацтво, яке захищало постійно наші терени, українські землі, і не давало ворогу жодних шансів загарбати нашу землю. І він казав, що в мене великі надії є, що ми закінчимо цю війну, і я обов'язково буду займатися з дітьми, виховувати в них любов до своєї рідної землі. І, на жаль, через 2 дні ми отримали звістку, що збитий ІЛ. А він ще хотів приїхати в чергову відпустку і на 95-му зібрати всю степову сотню самооборони Кривого Рога на той час, яка була створена за сприяння нашого померлого на той час атамана Ігоря Костенка, позивний степовий, більшість його пам'ятає. За його ініціативою і була створена самооборона степова сотня, до якої долучилось дуже багато. І більшість зараз тут присутніх пам'ятають вишколи, коли на м'ясокомбінаті проводилися вишколи. І саме перший вишкіл в Тернах, в парку, поруч там, де мешкав Ілля. От зараз тут дехто присутній, який створив чудовий такий ролик про степову сотню. Дуже йому вдяка велика. Дуже потужний. Хотів більше сказати, ну, слава Україні! Героям слава! Українці, браття і сестри, мені 62 роки, я в страшному сні не мог уявити, що літак, на якому 49 чоловік, на якому, до речі, я служив в 81-му, 2-му і 3-му році в місті Вітебську, буде збитий підступно терористами Донбасу. Прямо зараз член нашого Криворізького міського правозахисного товариства Петро Лисенко, СТЕП Збройних силах України. А на Донбасі те, що відбувається, і окупований Крим, це
пряма збройна агресія Росії, прикрита, так би мовити, такими закритими, але вже офіційно, юридично скрізь доведено формами. І усвідомлення цього, наприклад, я черкащанин, є прекрасний фільм «Черкаси» і «Мер Черкас», який закінчується словами «Черкаси будуть чинити спротив». Так от, я твердо вірю, що ви це ті точки кристалізації справжньої української нації, які і в Кривому Розі будуть чинити спротив, і все-таки наш Кривий Ріг стане остаточно українським містом. Бо мені важко це усвідомлювати, але в 1994 році я Шевченко знав Черкас, Василю Пахаренко говорив в Черкасах, коли весь Майдан в Черкасах співав гімн України, 30 тисяч молоді було десь 96-98 роки. Я говорив, Кривий Ріг русифікований. Коли ми отут йшли у вишиванках 9 років тому, громадяни з Кривого Рогу говорили нам, ви що, проти чогось протестуєте? Уявіть собі, ми у вишиванках в українському місті Кривий Ріг в 2011 році сприймалися як протестанти. Це важко уявити собі, але це так. І навіть зараз, коли я виключаю в Фейсбуці там з друзів з проросійських хлопців, вони говорять, та що ти передергуєш? Ваш попередній президент, і починається дурня. Але зараз, я думаю, наступає у цьому році, 20-му, момент істини остаточний, коли ми всі усвідомлюємо і бачимо, до чого може призвести ігнорування простих речей. Мова, віра і армія – це дійсно основа нації. Але я б ще додав, що свідомо великий відсоток українців в нації і в містах, і в територіальних громадах. Це теж основа нації. І світла пам'ять тим хлопцям, які загинули під час терористичного акту, виконуючи святий обов'язок українського воїна, захищали нашу землю на Донбасі, і літак був знищений терористами. І я шокований, зверніть увагу, от на цьому фото факт, що літак буде ремонтуватись в Російській Федерації. Тобто іде, продовжує відбуватись фейкова війна і гібридна війна. Російська Федерація – це ворог України, який продовжує знищувати руками терористів Донбасу українців. Тож, треба це чітко усвідомлювати. Дай Бог вам здоров'я і дай Бог вашим дітям жити на цій вільній землі. Слава Україні! Дуже дякую всім за слово. Хотілося б на завершення виконати славий наш державний гімн України, який надихав, надихає нас на боротьбу. І в результаті ми все зможемо і переможемо. Тоді ще слово і потім. Доброго дня всім. Віталій Вікторович Аніщенко, правий сектор. Хочу сказати те, що думаю, і те, що багато де читав, чув, що ми можемо перемогу добути тільки тоді, коли ми всі станемо української ідентичності. Є такий вислів Дмитра Донцова: «Націю може врятувати лише народження нової психології переможців, а не вічний стогін, скриджений храбів та сльози».
З нас система узурпаторів влади постійно робить якихось споживачів, постійно якихось терпіл. До тих пір, поки ми нову психологію переможців собі не зможемо збудувати, переробити свою особистість на українську ідентичність, сюди і мова стосується, сюди багато яких питань стосується. Поки ми не скинемо, не здолаємо усіх тих гнит, які зараз сидять при владі і постійно доють нас в будь-яких там питаннях, які взяти, зараз переховувати їх не буду, то тільки тоді ми зможемо проявити себе як одна єдина українська нація, тільки тоді ми зможемо здолати перемогу, і після цього тільки перестануть гинуть наші хлопці і плакати жінки за нашими побратимами, які воювали. Слава нації! Нашим захисникам, велика подяка нашим воїнам, велика подяка всім свідомим українцям, які попри все продовжують боротьбу, які прийшли сьогодні, які допомогли встановити, провести цю акцію. Я дуже дякую Володимиру Фоміцькому, Олегу Забаякі, кого я не назвала, дякую вам. Кирієву дуже дякую за те, що він цей час друкує фотографії і завжди доглядає людям, які доглядають за цією площею. Я дуже хочу, щоб ця площа виглядала інакше. Вона має бути узаконена, вона має бути народною стелою героїв. Наші депутати мають цього добиватися, ми з вами маємо цього добиватися, щоб вона була гідною. Сміття розкидане, вона не облагорожена. Дякую Вірі Вернігора, яка продовжує боротьбу і розміщує плакати з нашими військовими. Дякую, що зняли звідси масло і ковбасу. Це було ганебно. Дякую кожному, кого я не назвала, але знаю ваш вклад і який я не знаю. Зараз запрошую до слова Володимира Фоміцького задля підписання одного документу. Шановна громада, перемога – це не тоді, коли припинили стріляти.
Перемога – це тоді, коли агресор поніс відповідальність. Перемога – це тоді, коли він не тільки перед міжнародною спільнотою, але й перед кожним українцем поніс відповідальність. Саме для цього ми підготували цей наказ, вимогу для президента України, голови Верховної Ради, голови Верховного Суду, прем'єр-міністру та міністру закордонних справ. Її підписало 53 учасника цієї акції. Тому я прошу, це дуже важливо, наказ нашим найманим працівникам, відповідно до 5 статті Конституції, як влади України, щоб вони виконали свій обов'язок, визнали агресора агресором, примусили його через міжнародне співтерористство, через українські суди, міжнародні суди понести належну відповідальність, відшкодувати нанесену шкоду кожному громадянину України, нашій державі, громадським організаціям, волонтерам, всім нашим людям. Кривий Ріг вже втратив 282 героя. 18 із них ще досі або безвісті, або знаходяться в полоні. Ми вимагаємо, щоб вони були звільнені, щоб вони жили в нашому товаристві, щоб були вільними громадянами України. Хто ще не підписав цю вимогу, я вважаю, вона дуже важлива. Підійдіть, будь ласка, підпишіть. Дякую всім за участь в акції. Хай вам всім щастить. Хай збуваються ваші мрії. Хай прибуває ваше здоров'ячко. Слава Україні! Слава Україні! Небо знає, всі для нього рівні, виклик або поклик, обирай. Є шляхи розрізнені і спільні від аеропорту в небокрай. Добре розуміти, що ми люди світлі і кохані для когось, коли вибір мов стрибок в нікуди, коли літо пеклом зайнялось. Хто зірки на мапі перепутав, хто забув про темряву і страх. Ангели не мають парашутів, ангели. Хто зірки на мапі перепутав, хто забув про темряву і страх. Ангели не мають парашутів, ангели. Палають небеса, добра воля, це свідомий вибір, її кожен ніби хрест несе. 49 їх було, мов видих, і країна, що понад усе. І слова, яких завжди замало, яка знескошена любов і роки, яка їх обіймала ніжну рука, густа не наче кров. Хто зірки на небі перепутав, хто забув про темряву і страх. Ангели не мають парашутів, ангели. Хто зірки на небі перепутав, хто забув про темряву і страх. Ангели палають в небеса.
човен, що пливе, але той, хто обирає вічність, той в обіймах вічності живе. І тому так невимовно гірко, і тому печаль, як моріки, кожен з них палає, ніби зірка, кожен з них.